Тернопільські лікарі наголошують, що грудне вигодовування – це найцінніше харчування, яке може дати мати дитині. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо б усіх немовлят від народження вигодовували лише грудним молоком, то за рік можна врятувати 1 мільйон дитячих життів. Медпрацівники зазначають, що навіть вчасно донесена до матері важлива інформація про грудне вигодовування може зіграти вирішальну роль. Розширена ініціатива лікарні доброзичлив дитини несе в своїй суті підготовку медперсоналу, який працює в закладах, які надають допомогу вагітним роділям, породілям, а також жінкам, які мають дітей до 3 років, в плані підтримки грудного вигодовування. Тому що грудне вигодовування – це не тільки харчовий процес, це процес формування енергетичної пуповини між матір'ю і дитиною, яка потім впливає на взаємозв'язок матері і дитини в майбутньому, на гармонійність їхніх стосунків в сім'ї. Материнське молоко настільки багате цінними поживними речовинами, що замінника йому досі немає. Медики додають, що грудне вигодовування корисне не лише дітям, а й матерям. У таких жінок значно менший ризик захворіти раком статевих органів та молочної залози. Крім того, годуючи маля грудьми, матері легше подолати післяродові психологічні проблеми. Крім того, грудне вигодовування дуже допомагає і в зміцненні фізичного здоров'я матері. Гарно скорочується матка, тобто коли дитинка смокче груди, включається такий окситоциновий рефлекс. Особливо важливо, знову ж таки, оце ранні прикладання до грудей, це зменшує післяпологову крововтрату. І, відповідно, мати буде здоровше в післяпологовому періоді. Більшість тернопільських матерів вважають, що рівноцінної альтернативи грудному вигодовуванню не знайти. Грудне молоко, я рахую, набагато корисніше, ніж докормлювання. І планую, ну як Бог дасть, планую довго, як вийде. Це в мене друга дитина. Перший в мене хлопчик, годували тільки десь приблизно так 4 місяці. Цього разу планую годувати набагато більше, тому що багато інформації почерпнулося, що це дуже корисно для дитини. Дитина росте здоровішою, набагато міцнішою, впевненішою в собі. Грудне молоко, воно є безпечне і чисте. Також лікарі дали рекомендації вагітним, як поводитися під час спеки, аби не нашкодити малюку в утробі. Найперше радять максимально уникати перебування на сонці, зменшити фізичні навантаження. Обов'язково потрібно носити головні убори, уникати тривалого перебування у громадському транспорті. Варто часто пити рідину, бажану воду, але не надто холодну. Важливо дотримуватись гігієни. Це часто двічі на день приймати прохолодний душ, носити просту одежу, льон, бавовна. Більше потрібно вживати рослинної їжі, овочі, фрукти, уникати тваринних жирів до мінімуму. Також під час спеки вагітним варто вночі провітрювати свою кімнату, а на день зачиняти вікна, щоб зберегти прохолоду. А якщо виникають головокружіння чи болі у животі, треба терміново звернутися до лікаря.